Майже 2 місяці триває боротьба за повноцінне життя нашого земляка, бійця 72-ї бригади Олександра Бегецького. Під час боїв під Волновахою він потрапив у засідку, був поранений. Від опіків постраждало більше половини його тіла. У Дніпропетровській лікарні бійцеві зробили понад півдесятка операцій. До збору коштів на лікування Олександра долучилися всі небайдужі. Чимала сума – 10 тисяч гривень надійшла з-за кордону. Ці гроші зібрала колишня черкащанка, яка нині живе у США – Людмила Мельник. Вона власноруч виготовила кілька десятків авторських писанок. Продати їх допомогла 95-річна волонтерка Гізела Бієрман. Виручені гроші благодійники вирішили передати родині одного із поранених українських бійців, який потребує допомоги. Ним став черкаський атовець Олександр Бегерський. Зараз Олександрові рани гояться, і він проходить реабілітацію у санаторії на Вінниччині. Телефоном дружина бійця Леся повідомила, що вчинок землячки їх дуже вразив. Нам передзвонили, сказали, що така жінка, що там там передадуть гроші, перекинуть, що хоче допомогти чоловікові, перекинули нам 10 тисяч гривень на карточку, передзвонила, дуже їй вдячні. Ще майже 2 роки знадобиться Олександрові, щоб його здоров'я відновилося. На це також потрібні кошти. Необхідну інформацію ви бачите зараз на нашому екрані. Є вона і на сайті rosmedia.com.ua у рубриці «Ми допомагаємо».